Мєнде Ксен Барсин, Мілятим. У Міжнародний день рідної мови відбувся онлайн-диктант кримськотатарською. Текст читала поетеса та письменниця Сєєрія Кокче у прямому ефірі з Фейсбук-сторінки громадської організації «Нефес» у Сімферополі. Перед диктантом присутні звернулися до Всевишнього. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ельхамдулиллахи раббил алемин. Рахманир-рахим. Малики йовмиддин. Ияки нa'буду ва ияки нестаîн. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الضالين آمين. Диктант присвятили бранцям Асану та Азізу Ахтемовим, а також Наріману Джелялу, яких окупанти вже півроку тримають у неволі, та всім іншим кримським політв'язням. Nice ağır qara kunler kelip keçti halkımızның başından. Tilimizni yok etmege tırışkanlar. Milletimizning eng ajoyib insonlarini hapsxonalarga qapatganlar, qurshunga o'g'ratganlar. Xalqimizni vatan toprog'idan surgun etganlar qaydalar şimdi? Toprak oldu, kul oldu. Ayağımızның tübündeki toz oldular. Xalqimiz ise yaşay. Долучитися могли всі охочі з різних куточків світу, незалежно від віку, національності та рівня знання мови. У Києві писали диктант разом члени Меджлісу кримськотатарського народу, журналісти та активісти. Писали диктант і в Кримському домі. Тут зібралося чимало знавців кримськотатарської мови. Тут зібралися не тільки кримські татари, тут були разом і українці, тих, хто вивчає в стінах Кримського дому кримськотатарську мову. Тут більше половини студентів навчаються саме українці кримськотатарською мовою. Тому для нас всіх це було дуже цікаво, і текст, він сам був дуже такий сильний, зворушливий і мотивуючий. Тому з радістю, сумом, з болю, з думками про Крим, про рідних людей писали. Я услышала об этом мероприятии, можно так сказать, и в связи с той обстановкой, которая, в принципе, складывается уже немало лет, и та обстановка, которая сейчас в Украине, все-таки она заставляет объединяться крымских татар больше и украинцев. Все-таки нужно друг за друга держаться. Анна вивчає кримськотатарську мову лише 4-й місяць, але вже добре знає правопис та має чималий словниковий запас. Тож диктант написала успішно. Каже, вивчити кримськотатарську їй найкраще допомагають літературні твори. Я вивчаю вірші, так я коригую свою вимову. І правопис, до речі, теж він дуже допомагає. Мені дуже подобається саме віршами вчити, оскільки так можна вловити мелодію звучання кримськотатарської мови. Це дуже допомагає, і так ви можете легше і швидше опанувати певні ази. Але я читала переклад кримськотатарською лісової пісні Лесі Українки. Поліна Нестерова родом з Бахчисарая. Зараз навчається на спеціальності режисер театру та кіно. Дівчина прагне розуміти поставлені кримськотатарською мовою вистави та спілкуватися з носіями мови. Мені хочеться краще розуміти цю мову, адже я працюю з кримськими татарами, у мене є друзі кримські татари, а ми все ж таки різні. І я хочу розуміти їх краще, щоб ближче їх сприймати, щоб розуміти. Диктант можна було писати як кирилицею, так і латинкою. Протягом години після закінчення учасники мали відправити фото чи скан написаних від руки текстів на електронну скриньку організації «Нефес», обов'язково вказавши ім'я, адресу, номер телефону і посилання на свою сторінку в Фейсбуці чи Інстаграмі. Ті, хто написали диктант без помилок, отримають подарунки. Результати дізнаємось 21 березня на Фейсбук та Інстаграм-сторінках організації «Нефес». Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР.